Отже, про козаків, взагалі в українській мові правильно говорити козаки, а не козаки. Бо навіть в Росії, в російській мові, донецькі козаки говорять, ясно, що під впливом українського, козаки, ми козаки, не казаки. Казаки це вже вважається мовою російською мовою літературною, але самі козаки себе так не називають. Про козаків знає кожен, хоча б той, хто бачив картину Репіна в Запорозькій пишуть лиця Дрейському Султану, хто бачив, хоча б оперу Волока Артемовського «Запорожжя за Дунаєм», всі так знають, більш-менш. Але якщо говорю про глибоке дослідження історії козацтва, на жаль, тут все набагато складніше. Справа в тому, що з козацтвом було дуже важко займатися в дореволюційну добу. Я можу навести приклад знаменитого історика козацтва Дмитра Яворницького, який закінчив Харківський університет, який обирав собі тему дисертації. І на запитання, а чим ви хочете займатися, він сказав, хочу займатися козацтвом. Там, Запорозьким, щось таке він сказав. Йому сказали, ваші козаки нам без надобності, займайтесь Фінляндією. Тому що в умовах Російської імперії козацтво, тим більше українське козацтво, це, як правило, виникала асоціація тут же з національно-визвольною боротьбою українського народу, з традиціями української козацької державності, традиціям боротьби проти деспотії, за свободу, за вольності, за права. І це, звичайно, викликало відразу і кіл таких імперіалістичних, які якраз замовчували, намагалися не допустити занадто якогось, скажімо, інтересу до цієї проблематики. І тому все, що робилося до революції, це робилося не завдяки, а всупереч політиці царського уряду. В радянський час ситуація ще більше, ще погіршилася. Ну, мені так може складає період 20-х років, коли ще там після доба визвольних змагань, УНР, ЗУНР, на цій хвилі якось, як кажуть, радянська влада ще була дуже слабка спочатку, щоб всі сторони буття нашого контролювати, але вже з початку розгром інтелігенції української, голодомори, штучні голокости, все це призводить до репресій в галузі історичної науки, скажімо, школа Грушевського була майже повністю винищена, у нього було десь понад 60 аспірантів, вже не простежена біографія кожного, є дисертаційна робота Юркової, то з тих 67 душ аспірантів, асистентів Грушевського вселили одиниці, всі інші були знищені фізично або були заслані і, як правило, навіть власні заслання не поверталися. І тому про козацтво стало можливим згадати вже в часи Хрущовської відливи. Це такі історики, як покійний Голобузький, Апанович Олена Михайлівна, яку, між іншим, я відспівав в нашому храмі Благовіщенському, на території Могилянської академії, яка похована Байко Мокладовича. І оці кілька людей, вони так написали ряд цінних книг по історії козацтва, але в 72-му році, коли замішилося, став Щербицький, коли прийшов такий собі український полпот під приводом Маланчук, це його псевдонім фактично, то зразу припинилися всі, наприклад, роботи в галузі історії українського козацтва, зняті були з друку праці, скажімо, Яворницького, які мали чотритомник видати, жоден том не вийшов, хоча вже гроші підписчики були взяті. На Хортиці музей історії Запорізького козацтва, який був тільки створений, тут же було закрито, перебладено музей дружби народів. І в якій якості він існував десь 15 років, аж поки в кінці 80-х він знову не став музеєм Запорізького козацтва. І прикладів можна наводити дуже багато. Зрушення позитивні в плані вивчення історії козацтва настали вже з початком українського національного відродження. Це вже десь 88-89 роки, особливо 90-ті, коли святкували 500-річчя українського козацтва. І з того часу історія козацтва, ну, все ж таки, незважаючи на всі негаразди наші, вона є однією з кардинальних тем української історіографії. На жаль, пішла небезпека з іншого боку, тому що дослідження історії козацтва кинулися всі комуналінки, включаючи стоматологів відомих господарок, і на повному серйозі пишуться праці, там, типу, що
Ну, наприклад, як козаки на мамонтів ходили, один там таку книгу в Києві задумав писати, інший пов'язує козаків з Біблією, що нібито козаки в Біблії згадуються. Я можу назвати імена людей, які так чи інакше цю козацьку минувщину вони подають в спосіб антинаукову. Це той самий Каниги, це той самий Шило, це той самий Плачинда, який там козаків знайшов, єгипетських фараонів і так далі. Все це, звичайно, не історія, серйозна, а так, ну, скажімо, міф такий низькопробний. А зараз вже ближче до теми перейдемо. Саме слово «козак», воно ще в давні, ну, як давні часи, ну, достатньо давні часи викликало дискусії. І, як правило, хроністи 16 століття, вони йшли за таким популярним методом, от, що нагадує словце. От як сьогодні часто дуже по-народному так трактують, скажімо, місто Умань, це їхали купці, Умані зупинилися, Умань пішла, в такому дусі там. Так і є, так, бо вод скла, по-перше, там дивився трубу, скло впало, значить, вод скла, річка стала. Тому що вод скла була ще в Київській Русі, чи тисячу років вона вже згалася саме як вод скла, це нічого. Головне, що легенда пішла в життя, наскільки вона, значить, достовірна, це вже інше питання. Так от про козаків. Такі ходили версії в 16 столітті, і тоді вже були висміяні, що козаки пішли від кози. Ну чому від кози? Ну такі спортивного типу, проворні, меткі, там бігають по скелях, як коза. Значить, от вам одна з версій. Козак від кози. Друга версія – козак від коси. Ну коса може бути яка? Коса, як от жіноча коса, ну скажімо, оці оселедці козацькі, вони були дуже довгі, от ніби через це їх назвали косаками. Від коса – косак. Той, хто носить косу, як китайці, то маньчжури там носили косу, так китайці при маньчжурах, точніше. Або, скажімо, коса, якою озброюється, ну, можна траву косити, можна вертикальну косу поставити, і можна як спис використовувати. Ті, ну, між іншим, польські історіографії, пам'ятаєте, повстанці були, повстання так зване Стичньове, 1863-4 років, то там були косінери. Тобто селяни зброєні косами, косінери, і це, значить, теж воно, ніби так, подібна етимологія. Оце косінери – це було реальне, кажуть, походження від коси. А коса, козак, ну там від вождя козака. Словом, це такі версії, ну, для 16 століття вони, може, кимось і сприймалися на серйозно. Але вже в 16 столітті, повторюю, вони вже були висміяні. І особливо це було виразно видно в першій дисертації, присвяченій козацтву, яку написав німець, ну, теж історик, не німець. Німець нас навчить, Шевченко, пам'ятаєте, говорив про те, що куций німець буде нас вчити українську історію. Була перша дисертація про козаків, написана німцем Міллером, Йоганн Міллер, німець Силезі, зростивий Лейпцигу, точніше Ляпцигу, так точніше, 1683 році, і ця дисертація була видана по латині аж двічі. І там абсолютно точно, ну, з точки зору сучасної науки, принаймні, було доведено, яка ж дійсно етимологія слова «козак». Слово «козак» є тюркського походження і означає «вільна озброєна людина». Оце, як прикладається слово «козак» з тюркських мов. Ну, там татарська, турецька, половецька, ну, та інші там. Там багато досить цих мов. Як це слово у тюрків взялося, як воно до нас прийшло, це питання набагато складніше. На щастя, і сьогодні є живий-здоровий наш видатний історик світового, ім'я таке світове має, Омелян Прицак. Він, ну, той тільки факт, що він знає понад 70 мов, а може 80, правда, говорить на всіх з акцентом, але це, кажуть, інше питання, який є головою, чи був асоціацією тюркологів всесвітньої і так далі. Він потрапив в роки війни в полон, опинився на Заході, там активно працював науково, потім, після вже в наш час, працював кілька років у Києві, як директор Інституту сходознавства, а тепер повернувся, ну як повернувся, поїхав до США, де він жив останні роки, і, бо там краща медицина. Так от, я з ним говорив на конференції в Запоріжжі, на Хортиці, відносно цього питання. Де ж взялись козаки, це слово козак-отюрки? За його цілком авторитетним таким
поясненням, бо це спеціалісти ім'я поторює, тюрколог, він сказав, що слово козак фіксується у тюрків в 6 столітті нашої ери. І фіксується у тюркського каганату, який існувала така держава на Далекому Сході. Там майже на берегах Тихого океану, Манчжурія, Далекий Схід, нинішній російський. То кого називали козаком у тюрків? Це, як правило, молода людина, яка пройшла, проходила обряд ініціації. Ну, ви знаєте, обряд ініціації по етнографії. Тоді паспортів не давало давнину, ви знаєте, і тому треба було, щоб стати повноцінним членом племені, хлопець і дівчина повинні були якось пройти певну систему обрядів, щоб їх визнали повноцінними. Вже можна було женитися, і похідити військово, і так далі, і брати участь в голосуванні. Так от у хлопців, тюрків, вам було як? Вони мали жити десь в ізоляції від свого племені, там якийсь час, припустимо, там кілька місяців. Вони повинні були вижити в боротьбі з природою, в боротьбі з ворогом. І от потім вертались до племені і вже оголошувалися повноправними його членами. Так от такі молоді хлопці називалися козаками. Дуже в Азербайджані сьогодні, як мені сказав Пінчин, спеціаліст, він вже молодше набагато, що й нерідко в Азербайджані сьогодні називають молодих призовників козаками. Так що, хто знає, може це відголосок, як кажуть, тої традиції. Каганат тюркці, він же кочував не тільки в Азії, він і в Європі був. Ті самі авари були тюрками, які, пам'ятаєте, обри, які жорстокі були, де дівчат забрали, вози свої, це пише Леся про це. Отже, слово козак в Європу приходить, виходить за межі Азії десь у 13 столітті. Добатиївський період, ми не фіксуємо цього слова козак у достовірних історичних джерелах. Та що всякі розмови про те, що козаки там були там при князі Володимирі Святому, а то взагалі до київський період на Україні, це або байки, або щось близьке до байки. Я вже вам, по-моєму, називав аргумент, є такий аргумент, що Ілля Муромець був ліхой козак. Це дума, яка обросла подробицями вже пізніший період, і вже слово пізніше потрапило в санахронізм. Потрапило так само, як ми називали смерда Київської Русі, назвали би колгоспником, скажімо. Або, скажімо, інші беруть там хроніку Стройковського чи там Ваніні, і там є хрестоносці 13 столітті ходять козацькими шляхами. Ну, знову ж таки, це автори 16-17 століття пишуть про ті часи, і хочеш чи не хочеш, переносять певні поняття. Ну, це саме візьміть хроніки середньовічні, навіть не тими біблійські, вони змальовані герої Біблії, рицарські обладунки 16 століття вдягають і так далі. Так що тут просто анахронізм усьому відчувається, і в малюнках, і навіть деякі терміни перекочовують там 16-17 століття в раніше період. Достовірно ми знаємо то, що арабо-турецькому словнику, тюркському словнику, в якій в Африці північній функціонував, в 1271 році був створений, там фіксується слово козак. Вже перекладають його з тюркської мови на арабську. То в такому самому значенні вільна озброєна людина. Таким чином термін козак потрапляє вже в Єгипет в 1271 році, а може раніше. Але ясно, це вже було після Батиївського нашестя, принаймні після нашестя Чингісхана. У нас, на території Європи, власної України, термін це фіксується трошки пізніше. Десь на самому початку 14 століття було створено словник половецької мови. Половецька мова – це мова тюркська. До речі, вірмени і греки, між іншими мовами, частина греків маріупольських, вони говорять, майже навчилися, говорять оцією мовою, говорили тюркською мовою, вірмени взагалі вона, по суті, половецькою мовою. І там теж є слово козак, і теж тому саме значення. Ну, там можна ще близькі значення, знаєте, там збройна людина, навіть яка злочинного типу людина, але, як правило, це нейтральне значення, вільна, озброєна людина. І тільки з 14 століття
Цей термін все частіше фіксується в літописах, хроніках, але до певного моменту ми не знаємо, власне, а про яких козаків іде мова. Чи про козаків тюркських, чи про козаків українських. Скажімо, в хроніці міста Судак є звістка, датована 1308 роком, що козаки напали там на Судак, чи Сурош, так називався, і вбили мечем якогось там Аль-Мальчу. Так от які це були козаки? Чи це були наші козаки, які сходили походом на Крим? Чи це були тюркські якісь там орди? Між іншим, в хроніці вони не згадуються, але ціла орда, козацька орда. І, власне, казахи, це ж кайсаки, благословенна цариця, кидись кайсацькі орди, писав Державин, Одак Феліце. Так що тут бачимо, що у них, у тюрків, у козаків тюркських своя історія. І сини і внуки Тимура та Мерлана козакували. Ну це цікава сторінка історії. У нас, на жаль, не вивчена, я не є орієнталістом-тюркологом, і тому в історії козаків тюркських ми з вами не будемо заходити. Тому що ми вивчаємо не тюркських козаків, не казахів навіть, а вивчаємо козаків наших, які не були окремим племенем, а які були станом українського суспільства. Рання історія козацтва, вона вкрита мороком, тому що якщо по донському козацтву, там ще якось більш-менш можна щось простежити. І Брехоненко, Віктор Анатолійович, який вам буде читати свій спецкурс, він там це діло простежив. То донське козацтво, ну, створюється як сплав трьох таких компонентів. Це з одного боку українське козацтво, вже існуюче. З другого боку це російське чисто елемент, який спускається з півночі, з дому, де на низ. І третій елемент, то, що ви говорите, це азовські козаки. Це тюркські козаки, які існували на Північному Кавказі. Ну, це донські козаки, так сформувалися. Але два компоненти, українські, особливо російські, потім виразно здомінували, і тюркські козаки, вони, по суті, там розчинилися і лишили тільки окремі слова там. Ну, каймак, кисляк, там, калкан, такий, загорнику кабана такий. Українські козаки, на жаль, у нас нема такої джерельної бази, і тому дуже багато там неясно. Але навіть якщо термін є турецькі історики, сьогодні наголошують, що козаки наші пішли від турків, як кажуть, від турецьких племен. Але якби так воно і було, ми не заперечуємо, що там все не потрібно було говорити, то все ж таки, якби було так, то тоді козаки говорили туркськими мовами, окремі традиції, скажімо так. Цього нема, тому що українські козаки мають виразну українську фізіономію. І в плані мовному, культурному, релігійному і так далі, і так далі. Таким чином, значить, козаки, якби вони існували на Україні як більш-менш помітне явище, то вони б, очевидно, були б занотовані в літописах, жодної згадки нема. Вони були занотовані в «Руській правді», де є смертний холоп, закуп, і Агніщанін, і Рядович, котрів тільки нема, але нема там козаків. Це говорить, що не може якісь пра-козаки там і були, але принаймні це таке явище маргінальне, таке дрібне, що по суті воно не відігравало будь-якої суттєвої ролі на теренах Київської Русі. Деякі пробують пов'язати з козаками Бродників, які почували в цьому регіоні, але про Бродників є все-таки три згадки в літописі. Що дві згадки, що це, очевидно, дійсно турське якесь плем'я. Навіть ворожа до Києва. Так що тут навряд, що може якесь щось подібне було, якесь явище, але все ж таки козаки – це продукт вже пізнішої епохи, після Батиївської. Отже, перші згадки, от йдуть в хроніці Длугоша та інших, датовані починаючи з 1308 року, 14 століття і майже все 15-те. Але оці 200 років, ми не можемо чітко вказати, так чи ж таки це були козаки, наші чи тюркські. І тільки в самому кінці 15 століття ми чітко бачимо різницю між козаками нашими, які займають домінуюче місце на Україні, і козаками тюркськими, які, по суті, десь там сходять на ні. Які це звістки? Перша звістка – це хроніка під назвою «Історія Польщі», яку написали батько і син Бєльський. Мартин, а потім продовжує Максим Бєльський, його син Діохим.
Під 1489 роком там говориться про те, що польський король ішов походом проти Орди, це було в Подільських степах, тоді Поділля взагалі не широко, розумілося, аж під Дніпро це було саме Поділля. В цих степах слабко орієнтувалося це військо польсько-литовське, білоруське, українське, і тому провідниками вступають козаки, які успішно доводять військо до ворога, і біля села Коперштин чи Коперстрин, це село і сьогодні існує, це Вінницька область, на березі річки Бух, аби пізніше стали говорити Південний Бух. Взагалі то Бог це на цій річці. І там була орда розбита і раз, і другий, а через років 10 ще й третій раз розбили в тому самому місці. Цю звістку я перекладав з польської мови, друкував її. І ще цікавіша звістка, датована 1492 роком. Ця звістка є у листі великого князя литовського Олександра. Це лист-відповідь на лист кримського хана Мангліґірея. З тексту листа великого князя литовського Олександра видно, що хан скаржився на козаків. Там говориться, ти наш брат, кримський хан, скаржишся на наших козаків, киян, черкащан, канівців, тобто там вказані вже конкретні міста України, звідки виходили ці козаки, які вийшли на воду і розбили турецьку галєру біля тягині або тягинки. Тут є, правда, два варіанти, як цю тягинку розуміти. Є два топоніма, які нас такі, які можуть бути. Одна тягиня – це острів, який сьогодні вже не існує, це там, де Каховка. Чи Нова Каховка, там на Дніпрі, там де Каховське водосховище, цей острів завело, там була колись серія таких татарських містечок, Іслам Кермен, там Кази Кермен, там були такі міста. І от там була тягінка така, і ймовірно козаки спустилися Дніпром і там потопили турецьку галеру, бо вони за Дніпра тоді були в турецьких, і татарських, і нагайських руках. А друге тягиня, це вже складніший варіант, але теж ймовірний цілком, це Бендер. Місто Бендери, зараз це Молдавія, хоча зараз така і не визнана Придністровська республіка, вона і не буде ніким визнана. Тоді виходить, що козаки спустилися Дніпром у море, увійшли трошки по морю Чорному, увійшли в гірло Дністра і десь вже піднялись до тягині Турецької фортеці і там потопили турецьку галеру. Це трохи свідчення, що існував вже достатньо сильний козацький флот. От не випадково тому відзначали 500-річчя, якраз припадало на 1989 рік, тоді ще не дозволяла вона радянська ніяке святкування робити. В 90-му вона вже дозволяла, але не могла заборонити. І тому таке святкування все таки відбулося. І от таким чином козацтво точно нараховує зараз понад ніж 500 років. Правда, може бути і 600. Може бути і 700. Якщо дійсно вдасться колись встановити, що ці перші згадки 14 століття це про наших козаків, тоді можемо легко продовжити історію козацтва років на 100, на 200. Ну, добатиївський період протягти історії козацтва – це дуже і дуже і дуже сумнівно. Тому що весь контекст історії, все, що ми знаємо про… Все таки, якщо навіть там воно і зароджується, то воно було настільки… не мало такого значення, такої ролі не відігравало, як пізніше. Що про нього просто, як кажуть, всі малою величиною можна пренебречь, кажучи про російську. Отже, козацтво таким чином формується в кінці 15 століття, і далі вже йде цілий пласт звісток, про нього знаємо все більше і більше, хоча все ж таки і досі залишається чимало плям. Які ж причини утворення козацтва? Їх три можна визначити. І одна з причин – це така причина традиційна, про яку говорили весь час радянські історіографії, ми не відкидаємо, але принаймні не робимо її основною причиною. Це посилення феодального гніту. Дійсно, феодальний гніт посилюється Великому князівстві Литовському, короні польській, приймаються універсали, привілеї, там мечики, законодавчі акти, які сприяли закріпаченню селян.
Ну, я логічно, що це викликало якийсь спротив, і логічно втекти від пана подалі, від нього, і бути вільною людиною. Це нормально. І тому одна з причин це вона дійсно є. Але все ж таки, феодальний гніт скрізь зростав практично по всій Європі, але не скрізь же народилося козацтво. Була інша причина, куди важливіша, і про яку в радянський період якось не дуже хоче згадувати. Все ж таки, основна причина походження козацтва – це необхідність боротьби проти османської агресії. Ну, османської, чи там турецько-татарської, як вже хочете, чи мусульманської. І це вже буде, як кажуть, точніше. Тим більше, що маємо навіть певні аналогії. Аналогії які? Ну, скажімо, от в Хорватії виникають граничари. Австрійський уряд саджає людей, ціле поселення, там, капітанів, такими цілими шматками нарізали землю, і ці поселення, як станиці йшли, створили суцільну лінію оборони. Оці граничари мали тільки обороняти землю свою, і яка за ними була Австрійської імперії, від турецького нашестя. Вони були податків звільнені, тільки військово повинні. І так вони закрили цей шматок фронту цього християнського мусульманства. Ну а Росія робила свої лінії, черти, засіки там будувала, там Белградська черта, скажімо, була і так далі. Річ Посполита, ну тоді ще польська, просто польсько-литовська держава, на жаль, не створила ефективну систему оборони. І тому наш народ, це теж специфіка і така особливість якась дуже важлива, не маючи практично своєї держави, бо вже припинили існування удільні князівства українські, наш народ створив свої збройні сили, які все ж таки боронили український народ від того нашестя з півдня. І у нас вже існували певні традиції. Не забувайте, що це великий кордон, так званий. Історики його знають ще з часів дописемної історії. Ще, щоб взяти трипільську культуру, якщо взяти, то це хліборобу трипільця все ж таки. А на півдні, там, де пороги йдуть, там йшли кочівники. Хоча, звичайно, кочівники торгували там засідлими і так далі, але все ж таки було військове протистояння. І цей кордон був не тільки кордоном між осідлим населенням і кочовим, і це в такій якості він існував ще в 18 столітті. Коли вже приєднали Крим, коли ліквідували Нагайський орден, тоді цей конфлікт зник. Другий конфлікт виникає по лінії такій, скажімо, етнічній, тому що з півночі йшли все-таки слов'яни, основні в своїй масі, а з півдня йшли тюрки. Так що такий конфлікт мав місце. І третій конфлікт, все ж таки, з півночі це була християнська Європа йшла, а з півдня, ну тюрки були язичники спочатку, потім вони в 18 столітті, хоча були християни тюрки, між іншим, але все ж таки там здомінувало мусульманство. І таким чином це був кордон і такого релігійного конфлікту. Все це разом складало особливу такі складні умови на степах України. І отут якраз козацтво виникає як наслідок таких викликів історії. І тут чином дві причини є. Одна причина – боротьба проти агресії турецько-татарської, вже знову Османська імперія, яка загрожувала всьому європейському розвитку у 15 столітті. Вже турки володіли майже всіми Балканами, просувалися в Європу, прагнули принаймні до цього. Друга причина – це така як втечі селян, від бідноти, плебсу, від рятуючих поселення кріпацького гніту феодального. Ну і третя причина – це, про яку мало говорять, все ж таки, такі розкішні землі рано чи пізно повинні були бути загосподаровані. І тому природне було тяжіння людей до загосподарення цих земель. Ну так само, як в США, пам'ятаєте, йшли на захід за землею переважно. Всі переселенці на своїх возах їхали і займали нові ділянки землі. Колись я возив студентів в Ленінград, це було в 78-му році, там є такий, в Петербург зараз, музей почв. Там, ну, такі от скляні такі вирізки, скажімо так, під склом такі шматки землі. Так от, там, пустеля Сахара, яка там земля, там, і так. Так от, під Ленінградом земля яка? Пісок, і зверху вдопаються такого сірого ґрунту, де щось там гірочки, капусточка росте. Наша земля – це домовина чорнозем.
зараз його менше, на жаль, вже винищили той чорнозем сильно, але все ж таки і сьогодні ці землі є найкращими в світі з точки зору придатності для хліборобства. Інша справа, яка система існує на цій землі, що ці землі не можуть працювати так, як писав Чехов, по собі я глублю виросли тарантас. І дійсно, є такий навіть анекдот такий, чи легенда, що коли Бог роздавав землю різним народам, то українці запізнилися. Бог питає, чому? Два варіанти. Один варіант молилися, інший варіант працювали. То Бог сказав, одну земельку припас собі, нати вам її. І так нам ця земля дісталася. Іконісти, Україна молоком і медом плинуче. Ну, це порівняли з земною обіцяною, яку Бог обіцяв Аврааму. Тому що, знаєте, європейська земля, всі каміння, глини, такі підметки не годиться, скажімо так, нашій землі, де іноземці з захвату описують, як зернина, яка випала з кишені мандрівника, як вона кілька років підряд дає врожай, без всякої обробки, поливу, добриву і так далі. Коли трава росте така, що не може віз проїхати. І це не легенда. Досить було на городі, який моя жінка взяла сусідкою шматок городу, не обробляти той шматок городу одне літо, і під Дніпровськом виросли бур'яни вище мене з піднятою рукою, за рік вимахали. А якби це кілька років, там бур'ян з покоління в покоління такі розкішні вийшли. Отже, три причини ми з ними вияснили. І це все спонукало до того, що люди постійно прагнули цими землями оволодіти, але нормальне господарювання тут було дуже і дуже складним. Тому що в умовах постійно військової небезпеки. Тому іноземці весь час, автори на землі пишуть, що селянин чи козак іде обробляти землю, бере з собою рушницю або шаблю, тому що може бути в будь-який момент вискочити орда. Національний склад козаків. І які існують версії? Чому версії існують в лапках цікаві, тому що видно, що авторами цих версій керувало не бажання, скажімо так, розібратися в історичній істині, просто надягти кобру на себе, рідко фальсифікуючи історію. У турків полярна теорія, що це значить від турків. От козаки – це турки. Тоді виникає питання, де ж турецька мова ділася? Щось подібне ставили питання, та власне сьогодні теорія живе на Північному Кавказі трошки. Я сам гостувався одним там молодим науковцем, який доводив, що козаки – це черкеси. Вас же, каже, називали черкасами. В 16 столітті, в 17-му, в Запорозі ходили взагалі українців черкаса. А що таке черкаси? Це як майже черкеси. Стало бути ви потомки черкесів, українці черкесюки, як писав псевдошолохов в романі «Тахідон». То ще Адам Кісіль цю теорію висміяв. Він казав, якщо була якась жменька черкесів, то де вона, ця жменька? Коли в Наливайка, як показує табір під Солоницею, було біля 100 тисяч там тому таборів, жінками, дітьми і так далі. А черкесів було, може там кілька тисяч могло бути. Де вони ділися? Якщо вони були, давно вони розчинилися в цьому українському морі. Так що ні праві черкесів вже в кінці 16 століття не можна було говорити. Питання про перше походження, а не про... Ми говоримо про козацьку добу від кінця 15-18 століття. Що було в 14 столітті, там так темно і неясно, що ніхто не може чітко сказати, як дійсно була сформована Запорозька козацтво. Нема, на жаль, джерельних даних, тільки певні гіпотези. Але ми маємо те, що було пізніше, з кінця 15 століття. І чітко бачимо український сіль. Я скажу, чому це виявляється. Далі, теорія існує, це дуже популярна теорія була в радянської влади, більш популярна. Казаки та інтернаціональне явлення. Що там, дескать, всього було. І турки, і євреї, і цигани, і молдавани, там усе було. Це третя точка зору, особливо в Москві, зараз така полізується, що там і така є, як оце сказав. І інше, що козацтво – це особий восточнославянський народ, і спокон віков служив он царю-батюшці. Таким чином, це окремий народ. І що окремий народ? Ну що таке окремий народ? Окрема мама, окрема видно мова, окрема матеріальна, окрема духовна культура, окрема ментальність була. Так що, ми стоїмо тій точці зору, і я скажу, чому вона є вірною, що козаки – це плоть від плоті, кров від крові українського народу. Німкиня Сусанна Любер в 80-му році взяла, наприклад,
реєстр війська Запорізького, там 42 тисячі прізвищ з гаком, і проаналізували ці прізвища. Там є прізвище виразно, там, скажімо, ну, німецьке прізвище, є козак Мегре Охмельницького, дискусія, чи француз, чи шотландець. Ну, Мегре був. Є 5 єврейських прізвищ, знайшли, і є євреї виписані дійсно серед козацтва, від яких роди пішли Марковичів, Барухов, Барковських там, значить, є деякі роди. Але 90% усіх прізвищ – це українські прізвища. Це німці доводили, не ми. Крім прізвищ, ми маємо інші дані. Скажімо, на Січі було 38 коренів класичних. Ну, вони формувалися повністю вже в 18 столітті, правда. Бо про 17 тим менше ми знаємо. То приблизно половина цих коренів має назву географічну, ну, топонім українські. Ось, Батуринський корінь, Уманський корінь, Корсунський корінь, Вищестеблівський, Нижчестеблівський. Є, правда, корені, які важко так локалізувати, скажімо, Брюховецький корінь. Це брюховичі під Львовом, чи не де там Брюховецький, важко сказати. Але все одно, тільки один корінь, і то, називається Донським. Він локалізується, ясно, що на річці Дон. Але Нижній Дон – це, по суті, хвиля української колонізації в ті часи. Так що і низовики козаки Дону і сьогодні відзначають різницю між собою і козаками, які на верхів'ях Дону сидять, там більш російські. Так от, ми маємо, таким чином, не маємо ні пекінського кореня, ні московського, ні паризького, ні якогось там іншого. Маємо практично всі назви, крім Донського, чисто українські топоніми там. Це теж аргумент. І якщо це була мішанка націй, то чому ці нації, єдина умова від козака, прийняття на Січ, це була православна віра. Він мав правильно ще перехреститися. Таким чином, якби це була мішанка націй, то на Січі стояла, мабуть, синагога, мечеть, костьол, капище якісь язичні. До речі, наші язичники доводять на всіх парах, що козаки були язичниками, тільки сагайдачні хрести. От уже кажуть, чого нема, того нема. З самого початку козаки були православні, після окрема розмова у нас. Ми маємо навіть біографії козацькі, маємо, скажімо, атестати, друкуємо їх, особливо їх в 18 столітті досить багато. І там говориться, що козак такий-то, народився там-то, там, Полтаві чи Чигирині, прийшов на Січ, служив на Січі, там, ну там є біографія. Якщо козак не є українського походження, це теж визначається. Є кілька атестатів вихрестів. Такий-то козак прийшов на Січ, 16 років, батьки іудеї, прийшов на Січ, вихрестився, служив при церкві православній. Ну, так далі. Так що козаки не приховували, що хтось там був не українського походження. Справа не в тому, що козаки приймали всіх. Прийму і бути православним християнином. Це перше. Крім того, якби це була мішанка націй, то козаки, мабуть, говорили, ну це було хто французькою, хто німецькою, хто там іще якоюсь мовою. Но козаків домінувала беззаперечна мова українська. І якщо козак був не українського походження і потрапляв на Січ, такі були, я вже казав, там Джаджаї, філон полковник Хмельницького, був судячи всього тюрком, татарником. Там були козаки, я казав, вихрести, були козаки, які, скажімо, з Молдавії приходили, молдавські прізвища, там деякі навіть ну, відчувають, там, скажімо, там ну, Радул Сербин козак. То я то Радул, це ім'я таке молдавське типово, а коли Сербин, це натяк на Балкани явно. Таким чином, якщо хтось там приходив, Джалі був, може дід його, може батько, може він сам був тюрком, ну то вже його діти, які стали сотниками козацькими, стали православними священниками, вони вже, знаєте, вже зовсім забули, яка там крапля крові текла в них у їхнього діда чи баби. Якщо взяти нас з вами, покопатися в нашій генеалогії, то у вас теж може і китайця знайти, і німця, можливо, і кого завгодно. Кожного своє. Але кожен з вас визначає сам свою етнічну належність. Якщо в мене по материнській лінії коріння веде в Яси, в Молдавію, я люблю молдаван, поважаю їх, але я не вважаю молдаванином, я українець. Бо там на краплю молдавської крові, там десь процентів 90 чисто української крові. І крім того, я так визнаю в себе, що я українець. Так само серед козаків.
і не українські елементи були, ми цього не заперечуємо ніхто, але питома вага їх була не така вже й велика. І цей процентів 10-15 неукраїнців не швидко розчинялися, асимілювалися у цьому українському козацькому середовищі. Ну, в Польщі там от серчиком на дискусії вели, відомо, що посилаєтесь на реєстр війська Запорізького з часів Хмельницького, а на який? Є ще один реєстр 1581 року. Ну, на куций дуже, все на 1000 козаків. Але дані аналізу цього реєстру не суперечать великому рахунку даним аналізу реєстру часів Хмельницького. Чому? Серед тієї тисячі, єдине тільки трошки так розходжені є невеличке, припадає ніби більша питома вага на білорусів. Не забувайте все ж таки, що в ті часи, скажімо, такі землі білоруські, як зараз у Білорусі, Мозерщина, тоді це була складова частина Київської воєводства. І взагалі оця зона на південь від Прип'яті, то це лімітрофна зона, це українсько-білоруська зона. І сказати, що це там, тим більше в ті часи там було більше білорусів, чи українців, чи навпаки, дуже складно. Крім того, це специфічні умови складання того реєстру. Це тисяча козаків брала участь у Ліворійській війні і брала участь на території власне Білорусі. Природно, що в боях, коли козаки гинули, то природно, що вони не стачили своїх товаришів, поповнювали за рахунок добровольців числа білорусів. І виходить, що питома вага білорусів там відносно висока, десь процентів 20-25. Але українців все одно лишається процентів 70. Так що і тут українців більше, а друга частина, дуже велика, білоруси, це настільки близький нам народ, що все ж таки, так, як кажуть, не суперечить загальній теорії, що це козаки, все-таки це явище української історії. Так що, от так, що стосується національного складу козаків. І далі ми з вами там ще будемо прокатися цих питань, і ви, може, запитаєте мене про щось. Але тепер переходимо до близького питання про соціальний, скажімо, склад, соціальний склад козаків. В радянській історіографії говорили постійно, що козаки – це втікачі, селяни-втікачі, міський плебс і так далі. І сьогодні ми цього не заперечуємо, але тепер дивимося ці речі ширше, як кажуть. Голобуцький категорично заперечував присутність шляхти, князівства серед козацтва, навіть заперечував роль, яку відіграв князь Дмитро Вишневицький в історії козацтва. Ми ж чітко бачимо, що серед козаків була певна категорія, ну, скажімо, панівного класу. Шляхтичі. Взяти хоча б Хмельницький був шляхтичем, Богун був шляхтичем, Іван Сірко був шляхтичем, Сагайдачний був шляхтичем, Косинський був шляхтичем. І це говорить про те, що шляхта теж була присутня тут. Лип'явко, наш колега, ну я навіть опонентом у нього був, він працює в Чернігові, доктор наук, він вважає, що такою, ну, каталізатором стало бояцтво. Тільки не бояцтво значне російською, великі феодали, а дрібна шляхта, яка називалась на Україні 16 століття бояцтвом. Що нібито ця збідніла шляхта, нібито вона дає початки козацтва. Це теорія така, важко сказати, вона там ще так особливих прихильників нема у неї. Але те, що шляхта, бояцтво, дрібна шляхта були присутні, брали участь в формуванні козацтва, це без сумніву. І навіть князі, ну князі це вже, як кажуть, вища категорія, тому що короля можна обрати, як підкреслено на сеймах польських, а князям треба народитися. І тому ці люди, вони складали явно, що менше серед козаків, бо панівної верстини так уже і багато, кілька процентів від населення, так же. Але ці князі, ця шляхта, або там найманці військові, які приходили з заходу, там якісь були, вони приносили з собою досвід організації. Вони вже знали, як це робиться, як формувати це військо, як його об'єднати. І таким чином, не випадково, що Дмитро Вишневецький виступає нарідко як засновник першої Запорізької Січі. І ще, між іншим, в книзі, ну, нашого історика Липинського, він простежив роль шляхти, ну, почав першим простежив роль шляхти в козацтві і встановив, що шляхтичі, як правило, займали
скажімо так, провідні позиції війську Запорізькому. Це були полковники, сотники, писарі, старшина генеральна. Це було переважно з шляхти. Не повністю шляхтичі, були гетьмани і селяни, аналогічні, скажімо. Але домінувало це такі шляхтичі. Так що їх було мало, але вони за те внесли, скажімо так, якісно дали багато майбутньому війську Запорізькому. Таким чином, браво формування практично всі верстви, всі стани, прошарки українського суспільства. Дуже така цікава тема є про ті міфи, які гуляють, особливо в умах обивателів, які, значить, козацтво підтакаються. Ну, наприклад, що козаки – це були люди нежонаті. Козаки були нежонаті і пішло-поїхало. Для довідки хочу сказати, що взяти будь-якого гетьмана, у них були і дружини, і були і діти. В Хмельницькому три дружини були, так же. Хоча діти були від першої тільки, дорослі було шестеро дітей, два сини і чотири дочки. Тепер нарахували десь на 10 дітей, бо там вони в дитинстві помирали. У Виговського було дві дружини, був син, і від першої дочка доросла. А десь видно більше було дітей, просто ми не знаємо про них. Тож потомки Виговського, Хмельницького сьогодні живуть в Європі принаймні. Потім у Сірка було два дорослих сини і дві дочки були дорослі. Так що це розходиться з тою байкою. Де вона виросла? Справа в тому, що на Січі дійсно не могла з'являтися жінка. Звичайно, під Січю розуміємо Січ як фортецю, як місто, а не Січ як вся держава. А тільки оцей п'ятачок, де столиця козацька, то там жінка дійсно не могла туди приходити, будь-який один випадок. Російський офіцер в останній перед існуванням Січі переодягнув свою дружину і привів на Січ. І це трохи не коштувало життя і йому, і його дружині, які трохи козаки не вбили. Чому на Січі не могла з'являтися жінка? Тому що сьогодні жінці нема чого робити в чоловічій казармі. Де з'являється маркітанка, то вже армія розпадається, що доведено. Крім того, є закони біології, тих у двері вони вікно влізуть. Я наведу приклад на цьому питанні, поставим крапочку. Був такий бунт на кораблі англійському Баунті на початку 19 століття. Бунтівників вдовж 20 висадили на безлюдний острів, там ще три жінки були, до речі. А потім була амністія, які через 5 цих робінзонів пішли знімати. Ті ті самі три жінки, купа дітей, тільки два чоловіки, всі інші порізали горлянки в одному боротьбі за жінку. Питається, навіщо ці конфлікти на Січі через жінку? Жінка могла прийти, мати, сестра, дружина, десь приблизно за 5-10 кілометрів від Січі, сьогодні там церква похована, це така бабина могила, за переказами там було своєрідне КПП, куди далі жінку не пропускали. До цього, так що козаки, як і в цій аудиторії, є тут хлопці, можливо, одружені, а є хлопці і не одружені, а може і не жениться. І таке є, на жаль. Так що так було серед козаків. Хтось вже одружився, а хтось вважав, що з його принцеса ще не знайшлася. Це перше. Другий міф, що козаки були п'яницями. І от цей міф, то ще дуже такий популярний, що козаки пили, гуляли, і навіть в інтернеті, я сам читав журнал «Полярна звізда», там такий «Помими поливають козаки», таке ж бандити, то розбойники, п'яниці, насильники, грабілі, ну і так далі, до комуністі. Аргументів ноль, але головне, що помив і вилив на голову козаків. Так от, відносно алкоголя, значить, ну, то, що горілка була не 40 градусів, а 20, це вже факт відомий. Справа ось в чому, значить, якщо взяти уважно горіло почитати, то бачимо, що, скажімо, морський похід козаки брали з собою алкоголь тільки як антисептик, рани промивають так далі. Пише Доплан, Шевальє та інше, якщо козак випивав під час морського походу, його просто топили. Чому так? Дуже просто. Основа тактики козацької на морі була як? На цих чайках непомітно прократися до Рейської галери. Вони не могли з ним змагатися в відкритому бою, як кажуть, ну, в денному, тому що там було більше артилерії, більше команди. А вночі взяти на абордаж – це була основа тактики. Ну і від собі, що хтось там напився, там, чи закричав, чи заспівав, чи бахнув веслом об воду, підняв тривогу. Це могло коштувати життя тисяч людей.
І тому краще одного пляничку втопити, ніж жертвувати життям. Це була залізна логіка і справедлива речення. Та от Корольов, є такий доктор наук, відомий спеціаліст по історії козацтва в Росії. Він якраз займається 16-17 століттям і написав гарні книги про донських козаків 19-20 століття. Є у нього такий цілий том про станицю Вьошинська, там, де Тихий Дон розгортається. То прекрасно знав ті роди козацькі, де п'ють. Знали. Тому дівчина, коли вже ніхто не брав, йшла за п'яничку з того року. Так що, і розумієте, важко собі уявити алкоголіка, яка ручки куситься, і козака, який мух вбивали на стіні, гасили свічки вучними пострілами. Це все ж таки спосіб життя не такий, як, кажемо, ну, отих бомжів, які там, скажімо, не можуть, як в п'єсі, знаєте, там по Шукшину, з похмілля біди не може собі чарку налити горілки, бо так розбитився це. Так що не без того. Я ж не кажу, що козаки це якісь там ангели з крилочками. Було вся. Але все ж таки це були, як кажуть, повірте, те, що я можу порівняти те, що джерела говорять, сучасність, питома вага алкоголіків була набагато менша, ніж зараз алкашів розвелося на нашій землі. Далі, що козаки, скажуть, були невіруючі люди. І от, до речі, це Куліш, цю Козло розповідував, правда, вже пізній Куліш, коли він порвав цим захопленням козацтвом і став займати такі проімперські, промосковські позиції, то він так до козаків ставився дуже скептично і часто несправедливо до них ставився. І, зокрема, говорив, що вони такі невіри, і посилався, до речі, і сьогодні це робиться, що в польській справі, що в нашій часто, посилається на народну пісню. Там така пісня, що йдуть козаки з Січі, що вони, значить, ну, побачили копицю, що це таке. Це каже атаман церква, побачили цапа, а хто це? Це каже піп, у нього борода. Ну такі сенси. Ну розумієте, на народні пісні, та ще жартівливі, це дуже посилатися некоректно. Є така пісня, ой там на горі на базарі жінки чоловіків продавали. Значить, можна бути висновок, що в 17 столітті торгівля чоловіками це було звичайним явищем в українській історії. Ну розумієте, що не можна так висмикувати факт і на ньому робити політику. Те, що козаки були, ну, ясно, що річ така цікава, що наскільки невіруючі, це питання, як кажуть, складне. Це не може вставити термометр під пахову, пам'ятаєте, там 36,6 чи там 36,9. Бо людина може бути невіруючою, а в кінці часто в Бога повірує. А може, як Іуда, вірував Христа, потім його згадує. Так що ми виходимо з того, що є дисертація, ми вже захистили історик Запоріжжя, зараз зайду кафедру Бердянську, Ігор Риман, хоча він теж опонентом був. Він порахував, що на землях війська Запорізького знаходилося біля 100 церков, монастирів, каплиць і так далі. Там лише назвав, де вони локалізовані, як називалися, на честь там Спасителя чи Матері Божої. Покрова була офіційна, церква Покровська була, і культ Покрови був особливо популярний на Січі. Це по-перше. По-друге, таким чином були церкви, були священники. Ми бачимо, що козаки були щедрими меценатами і спонсорами православних храмів. Вони збереглися в музеї Дмитровському, в дні рукописів, збереглася частина колекції Яворницького. Він збирав ці козацьку сировину, був колись найкращим у світі по історії козацтва, це було ще до революції, правда. То там дуже багато книжок, Євангелій, там, інших, де написано, ця книга, Євангелія, подарована мною, козаком таким-то, такого-то кореня, за, ну, за спомин душі моїх батьків, скажімо, і так далі. Ясно, що це невіруюча була, яка дарувала Євангелія в церкву. Тут теж, може, в цій аудиторії люди віруючі, ну, знаєте, щось мені не віриться, що ви подарували якесь розкішне Євангелія в церкву Божу. Хто дарував? Нема нікого. То що, всі невіруючі? От козаки дарували не тільки Євангелія, дарували чаші, дарували дзвони, ну і маса цього прикладів. Один Мазепа дарував стільки, що, знаєте, ніхто ні до нього дарував стільки, і після нього. І таких прикладів масу маємо. Та той самий факт, що Сагайдачний з військом Запорізьким вступають братство наше, Могилянське,
Богоявлення, кажеш, що вони сприяли відродженню Української православної церкви. Пам'ятаєте, висвячення було Феофаном ще двома єпіскопами нової рарки православної, Єлбарецький, Владисмитрицький і так далі. Це говорить чітко, що козаки підтримували саме православну церкву, а не підтримували якусь іншу конфесію. Так що, що козаки були язичниками, це теж сучасний міф, створений прихильниками Рунвіри, який ні на чому не базується взагалі. От вони, кажуть, козаки були характерники. А характерники ж магію знали, там, кулі їх не брали і так далі. Ну, давайте розрізняти легенду і все-таки реальні речі. Наприклад, про Сірка була легенда, у нього багато легенд, там понад 10 принаймні, що по його смерті козаки руку возили праву Сірка і вона їм допомагала бити ворогів. Коли могилу Сірка розкопали, права рука при ньому і ніхто нікуди її не возив. Розумієте, значить, є правда, є домисел. Я не заперечую того, що серед козаків були люди, можливо, які, скажімо, там і не дуже боговірні, може, в принципі, є люди, які сьогодні читають гороскопи, ходять до гадалок, ну це притаманно комусь дуже, хтось зовсім до цього не звертається, хтось трошки звертається. Та треба розуміти, якщо є такі поняття, як, скажімо, суєвір'я, там, марновірство, там, хтось плює через плече, ризиком, чорну кішку бачить, ну він з того ще не стає язичником. Ми не бачимо капищ козаків, ми не бачимо якогось культу язичського. І перунами називали тільки блискавки. Це вже в Польщі сьогодні. Перун – це блискавка. Так що, а не перун, якого мають на увазі божество. Так що якихось доказів немає, що козаки були язичниками, тим більше вони стали християнами тільки при Сагайдачному. Звідки взято, що саме Сагайдачне і хрести? Це взагалі, знаєте, оце сучасно, оце от міфотворці, вони так от сказав слово, і не дуже хвилює його, там, чи є документ, там, чи літопис це говорить. Просто він сказав, я так віжу. А далі хоч права рости. Доказів не потрібно. Головне, що це теорія пішла гуляти. Потім на нього посилаються інші епігони його, потім ще інші. Так як? Ви не знаєте, сам Канигін сказав, а де Канигін? Йому гуру сказав. І так далі. Так що, інше, значить, цікаве річ, серед козацьких гетьманів тільки щодо двох, всі православні, є якісь сумніви. І то один сумнів був щасливо розвідний. Уляновський Василь Нарфович, доктор науки, професор КДУ, написав, що нібито Орлик прийняв унію секретно, будучи в еміграції в Салоніках. Ну, могло бути таке, в принципі, хоча він вже був далеко від влади, в еміграції, вже живав останні дні і так далі. Ну, коли на конференції в Італії питання це виникло, в Мілані на дискусії ці люди, то Бовуа, відомий французький історик, який спеціально вивчав щоденник Орлика, писаний по латині між іншим, на який послався Уляновський, сказав, що Уляновський неправильно переклав текст. Нема такого. Орлик помер православним. Хоча його дочки, які він там ховав, Петра І комісаряв, ті дійсно проходили заміж не за шведа, так за поляки, тоді прийняли католицизм, або там літеранство. Але це вже то його дочки. Але гетьмани всі були православні. Один тільки залишається одна ситуація з одним гетьманом, це Самілій Зборовський.